Вітаю, 13:30 на годиннику, в ефірі новини, у студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Працівники Старокостянтинівської райлікарні сьогодні подають позов до суду з вимогою скасувати рішення районної ради про призначення виконуючої обов'язки директора закладу Олени Фурсової. Про це розповів голова районної профспілки працівників охорони здоров'я Юрій Сторожук. За словами голови районної профспілки працівників охорони здоров'я Юрія Сторожука, на виконуючу обов'язки директора комунального некомерційного підприємства Старокостянтинівська центральна районна лікарня Олену Фурсову медики скаржилися неодноразово за втручання в виробничий процес. Почалися ці всі у нас нюанси, виклики міліції операційну, там почалися там переслідування, якісь нагинання, погрози відкриті, присутності працівників міліції, особисто мені були погрози, на звільнення, на якісь догани. Ну, тобто, де-факто з'явився якийсь тиск. Олена Фурсова каже, жодних претензій їй не висували. Немає претензій ні письмових, ні усних. Якщо можна, цей репортаж дати дійсно незалежний. Голова профспілки каже, усні звернення були, письмові працівники не подавали, бо бояться звільнення. Відповідно до тих усних скарг, які поступали на мою адресу від працівників колективу усіх структурних ланок, від санітарки там, до лікарів, мною було сформовано звернення до голови районної ради, в якому я вказував на порушення постанови 1094 Кабінету міністрів на час вакантної посади. Має бути хтось призначений лише із членів трудового колективу, лише із штатного розпису колективу. На той час Олена Володимирівна не знаходилась в штатному розпису. Лікарі КНП Старокостянтинівська центральна районна лікарня такої ж думки, каже завідувач відділення невідкладної і екстреної допомоги та реанімації Сергій Кравець. Нелегітимно вибрали. По закону, по Кабінету міністрів повинні вибирати, поки не назначили, поки не пройшов конкурс, із нашого колективу. Олена Фурсова розповідає, в грудні 2019 року на сесії районної ради затвердили нову редакцію статуту підприємства. І згідно з цим документом її призначення законне. Всі ці документи були обговорені на рівні районної ради, районної державної адміністрації. І, звичайно, перед тим, як подавалися на затвердження районній раді, мали би обговорені бути в трудовому колективі. Голова профспілки каже, нову редакцію статуту в колективі не обговорювали. Тому своє рішення відмінити наказ райради про призначення в.о. директора закладу Олену Фурсову оскаржуватимуть у суді. За його словами, в середу, 29 січня, працівники лікарні перекриватимуть дорогу на в'їзді в Старокостянтинів, щоб районна рада виконала їхню вимогу. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Від сьогодні і до кінця тижня призупинено навчання у школах і садках Нетішина у зв'язку з високим рівнем захворюваності на грип та ГРВІ. Про це каже заступник Нетішинського міського голови з гуманітарних питань Ольга Бобіна. За її словами, до перетину епідпорогу захворюваності на грип залишилося 5%. Отож, вирішили вжити профілактичних заходів. Ми припинили навчання у всіх загальноосвітніх навчальних закладах, позашкільних. Також припиняє роботу і експлуатацію спортивний комплекс «Енергетик», басейн Нетішинської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи ПП ОХС. Дитячі садки будуть працювати у посиленому режимі, будуть протиепідемічні заходи виконуватися. Ольга Бобіна додає, за даним Нетішинського міського лабораторного відділення Хмельницького обласного лабораторного центру, станом на вчора зафіксовано 140 випадків захворювання на ГРВІ серед дорослих та дітей, в тому числі 10 випадків грипу. Якщо кількість хворих зростатиме, вимушені канікули можуть продовжити. Сідання комісії буде в п'ятницю проведено знову на 11-ту годину, коли в нас будуть сідання. Будемо дивитись по ситуації, але вважаю, що доречно це було б рішення прийняти. Готуємо лікарні так само госпітальну базу, щоб, не дай Бог, підускладнення, щоб у нас були все готові, всі відділення. Нагадаю, на карантин закрили 16 шкіл, одну гімназію та 4 позашкільні заклади у Кам'янці-Подільському. Про це розповів заступник міського голови Василь Сукач. За його словами, карантин триватиме до 3 лютого включно. 8461 хворий на грип зафіксовано на Хмельниччині на четвертому тижні 2020 року. Такі дані наводять у Хмельницькому обласному лабораторному центрі МОЗ України. Про це розказала лікар-епідеміолог центру Лариса Калінер. За її словами, найбільше захворюваність збільшилася у Кам'янець-Подільському, Дунаєвецькому, Летичівському, Деражнянському районах та у містах Кам'янець-Подільський і Нетішин. Загалом 21729 хворих на грип від початку 2020 року виявлено на Хмельниччині. Летальних випадків не зафіксовано.
Турнір пам'яті героїв Крут з гульової стрільби відбувається в обласному центрі. Стріляють спортсмени у тирі на базі Хмельницької загальноосвітньої школи номер 10. У змаганнях беруть участь спортсмени не тільки з Хмельницького, але й з інших міст області, розповідає голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. Ми проводимо вже другий рік поспіль турнір пам'яті героїв Крут, в яких приймають участь загальноосвітні школи, коледжі, училища. Для них вправа 3 пробних, 5 залікових, сидячи з опорою на стіл. І також інша вправа, яка виконується на всіх чемпіонатах України, Європи і світу, в які приймає участь спортсмени, які займаються регулярно в спортивних школах, це стрільба по рухомій мішені з гвинтівки з оптичним прицілом 40 залікових пострілів. Виставка «Народна ікона Поділля» сьогодні відкриється у сервісному центрі ПАТ «Хмельницькобеленерго». Про це розповіла її організаторка Лариса Чернова. За її словами, на експозиції представлять 25 ікон, написані в 19 столітті художниками-самоуками. Відкриття виставки о 15:30. Вони написані були художниками-самоуками, які формувалися їх світогляд під впливом народної культури. І тому образна структура цих ікон теж сформувалась під впливом народної культури. Отже, сама ця народна ікона – це, власне, є синтез християнської традиції, народних чи язичницьких фольклорних уявлень українського народу, а також якихось життєвих спостережень, вподобань, а також фантазій самого автора, оцього художника-самоука. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!